Протягом останніх 2 тижнів у Чернівецькій області при перевірці транспортних засобів, що здійснюють пасажирські перевезення, було виявлено 185 порушень. Чому, як їх ліквідовують та наскільки безпечними є сьогодні пасажирські перевезення на Буковині, говоримо сьогодні в програмі «Тема дня». Мої вітання. В студії для вас працює Євгенія Гайфер та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Спікером програми сьогодні буде Валерій Макаренко, начальник управління Укртрансбезпеки в Чернівецькій області. Вітаємо вас, пане Валерію, в нашій студії. Доброго вечора. Також від сьогодні наші телеглядачі, ви можете долучатися до обговорення, використовуючи свій смартфон. У верхньому лівому куті екрану є QR-код, через який ви можете відразу переходити на наші соціальні мережі. На Фейсбуці, на нашій сторінці ТРК Буковина на Фейсбук, трансляція ведеться наживо, де ви можете залишати свої запитання в коментарях та отримувати відповіді під час прямого ефіру. Отже, пане Валерію, на території нашої області є 201 приміський автобусний маршрут, 163 міжміських автобусних маршрути, загалом 385 автобусів, 45 з них пристосовані для людей з інвалідністю. Це така загальна статистика для наших глядачів, але з 23 липня на території Буковини триває операція перевізників. Власне, з того часу, скільки сьогодні вже вдалося перевірити транспортних засобів? Доброго вечора. Укртрансбезпека наділена повноваженнями перевіряти автобусні перевезення, пасажирські перевезення. І під час, не тільки в даний період, ми, Укртрансбезпека, на протязі останніх 2 років здійснює контроль за перевезеннями пасажирських перевезень. Ну, з липня місяця, так як ви вже сказали, за дорученням прем'єр-міністра проводиться операція «Перевізник». За цей час були створені спільні наші рейдові перевірки, до яких входить поліція, головне управління національної поліції, патрульна поліція, і наші спільні екіпажі працюють на всіх теренах Буковини. За цей час, от я наведу коротку статистику, да, за час проведення цих заходів перевірено 1274 транспортних засоби, виявлено близько 300 порушень. Ну, з них там по різним напрямкам. Саме більше виявлено порушень – це порушення режиму праці і відпочинку. Левову долю – також відсутні документи. І інші порушення – також одною із діяльності. Ну, ви назвали статистику пасажирських перевезень, до яких входять маршрутні автобуси. Ну, автобуси, припустимо, районного значення, да? Замовником маршрутних перевезень є районні адміністрації. В місті Чернівцях – міська рада. Міжобласні маршрути – обласна державна адміністрація. Тим не менше, ви перевіряєте всі. Так, да, ми перевіряємо всі. Крім того, є ліцензіати, які займаються нерегулярними перевезеннями, які мають ліцензію, і вони оформляють договори безпосередньо, вони також мають транспортні засоби, мають найману робочу силу, заключають договори і перевозять організовані групи, так, в тому числі і групи дітей. Бо якщо у них є відповідні документи, це договір з замовником, потім інформаційний лист і інші документи, які необхідні по статті 39. Стаття 39, це, ви знаєте, повинен бути безпосередньо у водія повинно бути посвідчення водія, страховий поліс, повинні бути застраховані місця, пасажира місця. І також документи, якщо нерегулярне перевезення, значить, повинен бути відповідний договор і інформаційний лист. На регулярних маршрутах повинна бути схема руху, маршрутний лист, по якому він повинен здійснювати перевезення. І згідно договору, який замовник йому надав. Які порушення є найчастішими, які є найнебезпечнішими, які фактично в результаті можуть призвести до дорожньо-транспортної пригоди, наприклад? Дивіться, найгірше, що є, тому що якщо вийшов на лінію транспортний засіб в несправному стані. А саме, невідповідність шин, гальмівна система, стекло розбите лобове, які, ну, тріщини, які можуть впливати на безпеку руху. Це такі візуальні, які може побачити не тільки працівник Укртрансбезпеки чи поліція, а будь-який пересічний громадянин, який сідає в цей автобус. Пасажир, який сідає в автобус... Якщо він це бачить, що він має і може зробити? Діло в тому, що якщо він бачить, він зайшовши в автобусі є лист, ну, там, де інформаційна інформація знаходиться, там є контактний телефон
цього перевізника. Якщо цієї інформації немає, то значить вже видно у тому, що взагалі нічого немає, тому що повинна бути його ліцензія, відомості про водія і контактний телефон власника цього маршруту, який він може зв'язатися безпосередньо, ну, зробити зауваження, тому що є різного роду порушення. От там, наприклад, неохайний автобус, це вина, неприбраний автобус, це вина в першу чергу водія. Якщо він, ну, я вам скажу, що не новий, але виглядає, вигляд його більш-менш прибраний, то ще не значить, що він в поганому технічному стані. Тому що, на жаль, не всі транспортні засоби на сьогоднішній день є ті, які, ну, більше 7-8 років, є і 20 років. А чому тоді допускають такі транспортні засоби до руху, якщо вони є не в задовільному стані? Ні, в задовільному стані, незадовільному стані він не має права виїхати на лінію. От перевізник, який надає послуги з перевезення пасажирів, він перед виїздом повинен пройти лікаря і механіка. Якщо технічний засіб несправний, його на лінію не мають права відпускати. Бувають ситуації різного роду. Він може виїхати, є такі поломки, які механік не зміг би виявити, ну, фокс-мажори, тому що метал також старіє і може від наїзду на якусь яму або на якусь небезпеку він може і поламатися. Давайте зараз подивимося інфографіку про кількість виявлених порушень при перевірці транспортних засобів патрульними поліцейськими. З 23 липня на Буковині патрульні поліції Чернівецької області перевірили 870 транспортних засобів-перевізників. З них виявили 31 одиницю технічно несправного громадського транспорту, 10 випадків керування водіями без необхідних документів, 18 випадків керування транспортними засобами, які не пройшли обов'язковий технічний контроль, 84 випадки перевезення пасажирів понад встановлену кількість, 13 порушень правил зупинки під час здійснення посадки, висадки пасажирів і стоянки в місцях масових відправлень пасажирів. 17 випадків перевезення пасажирів водієм, який не пройшов щозмінного передрейсового медичного огляду водіїв. Ми побачили тільки що основні такі порушення. Це інфографіка від патрульних поліцейських. От чому і як можуть допускатися, наприклад, ми бачили з інфографіки, 10 порушень виявлені при перевірці, це не було відповідних документів водіїв. Як взагалі водії можуть допускатися без відповідних документів і чому така кількість порушень? Дивіться, без відповідних документів по-різному. Без посвідчення водія, йому заборонено виїзд на його... Чому ж вони виїжджають? Да, без технічного паспорта також. Так же само без інших документів, які передбачені статтею 39, також йому заборонено виїжджати. Але, на жаль, не завжди з вини, значить, так перевірявся при виїзді. Дивіться, є перевізники, які мають власні бази, де знаходяться транспортні засоби на їхніх базах власних. Є орендовані бази, а є ті, які знаходяться, проходять технічний огляд найманих по договору. Тому відношення тих механіків до своїх перевізників більш суворе, а до інших, можливо, на сьогоднішній день діє мораторій на перевірки, і того вони можуть більш розуміючи тим, що під час мораторію не можна здійснювати перевірку за місцем знаходження суб'єкта господарювання, то вони нехтують цим. Як вирішувати цю проблему? Ну, на сьогоднішній день ми під час рейдових перевірок, виявляючи ці всі порушення, складаються на них відповідні документи в залежності від важкості правопорушення. Якщо правопорушення незначне, наприклад, немає візуальної інформації, його можна дати йому припис на усунення. Якщо він не усунув, то в подальшому буде вже штрафна санкція. Якщо порушення значне, так як ми говоримо про те, що в нього відсутні... А які значні порушення, які незначні порушення? Я от назвав, що якщо візуальна інформація, так як, яка знаходиться в транспортному засобі під час перевезення пасажирів, то йому можна вказати на це, записати, дати йому 10 днів на усунення цього, щоб подальшого її не було. А значне порушення – це якщо в нього нема взагалі ніяких документів. Що немає тоді? Схеми. Тоді до нього складається відповідний акт, накладається на нього штрафна санкція. Штрафна санкція 1700 гривень за порушення по тим документам, які немає. Якщо водія, тому що ми вказали тільки тих перевізників, які
легально працюють, які мають зареєстровані як приватні підприємці або юридичні особи, які мають всі відповідні документи, прийняті офіційно на роботу. А є ряд перевізників, які також здійснюють перевезення пасажирів і не мають, наприклад, вони зареєстровані як приватний підприємець, але не мають ліцензії. Тоді вони підпадають під юрисдикцію статті 164 адміністративного кодексу, 164 за значком 1 адміністративного кодексу. По цій статті приймає рішення суд. Штрафна санкція 17 тисяч гривень за перший раз. З 17 тисяч гривень до 34. Якщо повторно на протязі року, то може бути 34 або до конфіскації транспортного засобу. Ми також, діло в тому, що перевізники, які легальні, знаходяться на легальних маршрутах, вони нам не є ворогами, вони, здійснюючи свою діяльність, вони повідомляють нам, або ми виявляємо самі для того, там, де є їм, на їхніх маршрутах діють підпільні перевізники, і ми спільно з ними. Вони нам, діло в тому, що документування нелегального перевізника більш важче документувати його, чим легального перевізника, тому що у легального перевізника всі документи є, а в нелегального перевізника зовсім ніяких документів немає. І також він може поставити таблицю. А яка різниця в цій статистиці між легальними перевізниками дивіться, і нелегальними? Дивіться, поліція виявила, ну не знаю, по їхній статистиці, да, то вони, ця статистика, мені, вона більш стосується легальних перевізників. А Укртрансбезпека націлила свою діяльність про виявлення стіні перевізників, які не мають жодних документів. За цей проміжок часу, не за момент операції перевізника, а за, ну, не говорити за два останніх роки, як ми почали здійснювати діяльність, ми можемо з певністю сказати, що ми справили де-то порядка 49 підприємців, ну не підприємців, 49 перевізників, які були нелегальними перевізниками, зареєструвалися як приватні підприємці, отримали ліцензію і працюють в правовому полі. Заплативши штрафні санкції, пройшовши через жернова судової системи. На сьогоднішній день от нами складено за статтею 164 з початку року вже є 29 адміністративних протоколів. За під час проведення операції перевізник вже 5. Якщо повторно таким водієм здійснюється повторно правопорушення, якщо повторно, то загрожуємо не вже не 17 тисяч гривень, а 34, і може бути конфіскований транспортний засіб. Це скільки водіїв у нас повторних? Не повторних водіїв на даний, ну я вам говорю, що ті, які були в минулому році і в цьому році притягнуті до відповідальності, після того вони зареєструвались або перестали займатися цією діяльністю. Цієї кількості, яку перевірили з 23 липня і виявляли порушення, нікого не перевіряли повторно? Перевіряли. Було ліквідовано все? І були накладені, бо тому що, наприклад, він порушував режим праці і відпочинку. Але це ж їх повторно перевіряли, потім при повторному цьому вже виявили в нього інші порушення, які менш вже значні, вже на перебіз. Все-таки він всю сторону покращить. Тобто, якщо порушення виявляються, але інші, то штрафні фактично санкції йдуть до зменшення. Ні, якщо виявляється, дивіться, є ж за кожне правопорушення, є штрафна санкція. От, наприклад, якщо немає таких-то документів, є, відповідає відповідно. Ну, я не буду. Є стаття 60. У статті 60 є 12 пунктів, по яким можна притягнути до відповідальності по закону про автомобільний транспорт. Вони різного. Штрафна санкція від 170 гривень до 1700. А є така штрафна санкція, де вона буде до порядка 20 тисяч, якщо порушення режиму праці і відпочинку міжнародником. Бо тому що за кожен день много може бути вимог, тому що в нас є різні види контролю. У нас є обладнані лабораторії, які здійснюють і габаритно-ваговий контроль, і можемо зчитувати інформацію з картридерів, які цифрові, і режим праці відповідає. Навіть швидкість можна виявляти, з якою швидкістю він їхав. Ми сертифіковані ці прибори. Але я більше хотів повернутися до нелегальних перевізників і закликати іменно через вашу передачу в тому, що вони повинні ставати на путь ісправлення, тому що вони повинні зареєструватися. В першу чергу, це для них воно позитивно, тому що зареєструвався приватним підприємцем, у нього вже йде стаж. Отримавши ліцензію, він вже не треба йому буде ховатися від нас, тому що вони, коли ховаються від нас,
вони наражають на небезпеку тих же пасажирів, яких вони везуть, бо тому що вони швидше їдуть. Пане Валерій, давайте поговоримо ще безпосередньо про порушення, які ви виявляєте. Наприклад, понад встановлену кількість людей в автобусах. Яка кількість має бути в маршрутці для того, щоб переїзд вважався безпечним і доступним безпечним? Ну, давайте так. Поговоримо про місто, наприклад. Да? Наприклад. В місті є конкурс, да? Проводиться конкурс. На конкурс подається перевізник подає транспортні засоби в тому, що він хоче виграти цей конкурс, от, наприклад, на маршрут номер там, 6, да? Наприклад. Подається він заявку, він подає кількість транспортних засобів, які вони є, скільки в них пасажиромість, і заводом, наприклад, 21 місце посадочне, і заводом виготовником дозволено йому ще 12 стоячих. Так. Получається, от така місткість по цьому транспортному засобі повинна бути допустима. Да, допустима. Якщо більше, то значить він вже порушив. Скільки таких порушень було виявлено? Порушень було виявлено, не скажу, що так дуже, за цей період, да? За цей невеличкий період, да? Часу. Ну, я вам скажу, що санкція статті за те, що, ну, згідно чинного законодавства, по закону про автомобільний транспорт, якщо є... Скільки порушень було виявлено? Я вам скажу, що це припис. Це за це порушення не є, нема покарання у вигляді штрафної санкції. Тобто водії все рівно можуть набирати? Ну, не можуть набирати. Якщо ви, наприклад, він взяв 5 лишніх пасажирів, так, і ми на нього склали акт, що в нього були безбілетних і стоячих 5 лишніх пасажирів. За це ми йому виносимо постанову, не виносимо акт, а по ньому виносимо припис. Якщо в подальшому ми його на наступний, там, після того, як він не усунув це порушення, і ми його виявляємо знову на маршруті, і в нього 5 або 6, або 2, то ми його притягуємо до відповідальності у вигляді штрафної санкції 680 гривень. Давайте зараз послухаємо коментарі водіїв, що здійснюють пасажирські перевезення. Кожний день механік перевіряє заїзд і виїзд. Є техогляд, проходить на енергетичні 22, раз у тиждень. Це те по технічним документам. Порушень немає, бо все автобус укомплектований, все, як кажуть, на мазі. Чи належний стан цього автобуса для того, щоб перевозити пасажирів, чи безпечний? Безпечний 100%, бо проходить технічний огляд кожен день, а друге, щоб по наїздження 16 тисяч кілометрів проводиться ТО2, який включає у себе провірку всієї тормозної системи, якраз наклепувати тормоза, колодки, рульові тяги, це все робиться. Так що тут автобуси, які знаходяться в Кісманському автопарку, проходять дуже належний контроль з усіх частин технічного огляду в автобусі. А медик вас перевіряє також? А як же? Ранком виїзд, пожалуйста, путівка. Бачите, доктор-механік. І заїжджаєш, якщо ти за день можеш почувствувати себе погано, ти можеш йому вечором обратитись і все рівно він перевіряє. Часто у вас таке буває, що пасажири не мають де сидіти, їдуть стоячи? Ну, це дуже рідко буває. Пасажиропоток дуже впав. Дуже багато. Людей дуже мало. Якщо автобусів є 17, то людей тут на 13 на вокзалі. На станціях перевіряють. Скільки разів, як часто? Часто перевіряють. Не кожного дня? Ну, а що, кожен день вже? А ви видаєте їм білети? Так. Да. А можете нам їх показати? А вам на що? Є білети? Ну, щоб нам, ми подивилися, як вони виглядають. А, що вам показувати? Немає у вас білетів? Є у вас білети. Ну, що вам показувати? Все у нас є. Буває у вас таке, що пасажири йдуть стоячи, бо немає місця для того, щоб сісти? Звісно, що буває, бо людина це іменно рано. Рано і вечором, що рано людина їде до роботи. А що я зроблю? Я вже сьогодні заробив. Я взяв 5 стоячих, я заробив на 170 гривень штрафу. То, що я хотів зробити людині добре, я взяв їх стоячими, а попав свою копійку. Це були коментарі водії, власне, ми чули їхні різні думки. От один, наприклад, говорив про те, що люди просять, і водій все рівно бере пасажирів і сплатив за це штраф. Чому, власне, ви їх, не, знову ж таки, не притягуєте до відповідальності, щоб повторно такого не було? Ну, ви ж сказали, що він сплатив штраф.
Але я це почула. Але маю на увазі, чому, наприклад, чому наразі знову ж відбуваються такі ситуації? І навіть якщо люди сплачують штраф і все рівно повертаються до того, що знову пасажиропотік, незважаючи на пасажиропотік, все рівно пасажирів більше в автобусах? Першим ділом це, напевно, людський фактор. Тому що коли водій бере безбілетного, да, виходить, ну, він же його або безбілетного, або стоячого пасажира, він, а один з водіїв не хотів показати білети. Він наражається на таку обставину, як в тому, що він порушує законодавство. Він думає, вдруг, враховуючи те, що він їде дуже в ранню пору часу, там де 7 годин, і нікого не буде там стояти, і вдруг в нього пройде. Це в нього людський фактор. Але в першу чергу також це вина і того пасажира, який зайшов туди. Він також себе наразив на цього. Я закликаю до пасажирів, щоб вони сідали в транспортні засоби сумнівного походження, там, де не видають квитки, і де вони завантажують пасажирів, грубо говоря, завантажують, та не посадочні, за не в межах автовокзалів, а десь там в підворотнях, в дворах, там, де по телефонним дзвінкам. Вони себе наражають на небезпеку. От, пане Валерій, зараз загалом триває операція «Перевізник», з якою ви здійснюєте всі ці заходи і перевірки. Коли її немає, як часто ви це робите? Чи взагалі якісь планові перевірки? Да. Дивіться, в «Укртрансбезпеки» це наша постійна робота. Наша робота і заключається в тому, здійснювати контроль за безпекою перевезень. От зараз проводиться вже операція не «Перевізник», а ще є одна «Гарячий серпень». Це вже продовжується операція, яка вже в серпні. Потім закінчиться гарячий серпень, почнеться операція автобус, бо тому що діти підуть в школу. Потім буде операція зима. І так ці операції у нас безкінченно. Вони якби у такому режимі. Весінні, літні, осінні і зимові. Зараз просто так склалося обставини. Можемо навести статистику по Чернівецькій області подорожньо-транспортним пригодам, якщо статистика з минулим роком. То в минулому році за рік було більше 100 дорожньо-транспортних пригод. В цьому році тільки 40. Ну, це до покращення. Дай Бог би не було. Да, в нас є летальні випадки. Да, в нас є ситуація в тому, що він знехтував правилами дорожнього руху, так як оцей водій, ліцензіат на автобусі, який здійснював через железнодорожний переїзд, перевозив пасажирів в кількості 15 осіб і двоє загинуло. В дійсності там слідство доведе, але так як по попередній інформації, він не зупинився на переїзді, це повністю вина водія. Водій заарештований, ну, там, до вирішення судом. Пане Валерій, минулого тижня, це 9 серпня, в автобусі зі сполученням Чернівці-Клішківці, я попрошу вивести на екран цю інформацію, під час руху відчинилися двері, і внаслідок чого 64-річна жінка випала з маршрутки, отримала травми. От що стало причиною фактично відкривання дверей, водій пояснити не зміг. Але конкретно в цьому випадку і загалом, що може отримати людина, яка травмувалася під час у громадському транспорті, під час перевезення? Да, по конкретній ситуації можу пояснити наступне. Да, мало місця така дорожньо-транспортна пригода. Можемо розцінювати як і нещасний випадок, тому що це з одної сторони, якщо це розслідування доведе, бо тому що порушено кримінальне провадження, кримінальним провадженням буде доведено, є вина водія чи немає вини. Ну, я думаю, що по версіям таким, то що двері відчинилися з двох позицій. Да? Одна позиція, щоб були стоячі особи, бо тому що сидівши би вона на сидінні, вона б не випала. Значить, була стояча, стояла біля дверей. Двері могли відчинитися по різним причинам. Нерівна дорога, не спрацювала кнопка, не були добре зачинені. Це вже слідство знову доведе. Тим не менш, людина, яка постраждала, да, людина, що вона може отримати? Людина, діло в тому, що вона була в легальному автобусі. Автобус знаходився на маршруті. Пройшовши технічний огляд механіком, так як повідомив власник цього маршруту, лікаря пройшов, був він на маршруті, працювавши, отримувала на квиток, вона має право на страховку. І думаю, що власник маршруту, ну так як ви даже спілкувалися, я читав в інтернеті, що і водій просив вибачення, і лікарство вони компенсують. Ну, в принципі, людину в біді не залишили і думаю, що не залишать. А слідство доведе вже вино, чи є вина водія, яка
буде його доля подальша. На завершення, загалом, як сьогодні можна оцінити безпечність транспорту у Чернівцях, і як будете в Чернівецькій області, як будете ліквідовувати всі недоліки? Ну, основним питанням нашої служби, да, так як я бачу, ми націлили на боротьбу з нелегальними перевізниками, тому що на сьогоднішній день ну, так прикута увага до легального перевізника, його ж перевіряють вже, бачите, операція з операцією, але разом з тим нелегальних перевізників не стало менше. Того основною задачею є, думаю, щоб легалізувати нелегальних перевізників в легальні, або їх позбутися для того, щоб воно було. А до легальних перевізників ми проводимо не тільки карательні міри, проводимо з ними наради, роз'яснювальну роботу. Допомагають? Допомагають, бо тому що ну, разом з тим я вам статистику навів, минулому році було 100. Понад 100 дорожньо-транспортних за участю ліцензійного транспорту. Зараз 40. Все-таки, значить, я думаю, що профілактика – це теж один із засобів впливу. Дякую. На цьому ми будемо завершувати. Дякую, що знайшли час прийти до нас в студію. Глядачам дякую за увагу. Будьте обережними і залишайтесь з телеканалом «Буковина». Все.